Джерело в урочищі Квасовець ніколи не пересихає. Цю мінеральну воду місцеві жителі називають буркут. А от щодо її хімічного складу, кажуть, мабуть, в ній міститься половина елементів з таблиці Менделєєва. Вуглекисло, хлоридно, гідрокарбонатно, калієво, натрієву воду тутешні п'ють і в лікувальних цілях, і щоб спрагу вгамувати. Колочавці в основному використовують практично для пиття. Хтось бере собі 10 літрів, хтось 30 бутилок, особливо якщо підходять чи Новий рік, чи різдвяні свята. Ось тут очередь у Колочавці, майже, я би так виразився, вся Тереблянська долина, хто на машині, хто пішком, хто на конях, і набирає собі бутилочки безплатно мінеральної колочавської води «Боркут». Вода має специфічний смак, та це місцевим не заважає використовувати її і для приготування їжі. Колочавці практично використовують, якщо дивитись так по точці зору колочавців, дехто комусь по смаку варять мамалигу, по-нашому токан. Ось воно таке, я пробував, звичайно, мені трохи далекувато, але ці люди, як в присільці Мерешор, живуть, і вони собі беруть такими бетончиками, кантами по-нашому, несуть і варять токан. Вона такий смак має, що не треба там додавати нічого, ні солі, нічого, сама по собі, якщо вона кипить, і ось так кулеша вариться. Колись джерело облаштували, побудували дерев'яний навіс. Зараз по воду сюди приходять не тільки місцеві. Частенько тут можна зустріти і туристів. Туристи загалом люблять щось специфічне. І загалом це джерело теж можна назвати певною мірою специфічним, бо має якийсь особливий смак. Тутешні кажуть, набирати воду краще у скляну тару. В іншому випадку вона швидко псується. А вживати рекомендують невеликими порціями. Дивно й те, що вода в цьому джерелі ніколи не замерзає, навіть в люті морози. Приміром, якщо зараз у повітрі плюс 2, плюс 3, то вода в цьому джерелі не менше 15. А от влітку, кажуть, вода тут холодна. Окрім цього джерела, поруч є ще кілька. А свій початок вони беруть з вершини Квасів Верх, однієї з гір полонини Красна. Це ось піде початок із цього, як кажеться, з висоти в трьох напрямках. Буквально є такі невеличкі ручні ніби скважинки, і звідси воно бере свій початок, ті джерельця. Впадає в кринички, потім людиною зроблені такі жолоби, щоб людина могла набрати собі водички чи в склянку, чи в стаканчик. Таке родовище мінеральних вод місцеві вважають дивовижним подарунком природи. Тішаться, що цим природним багатством можуть користуватись досхочу та ділитись з іншими.